Не обмеження, а превентивні заходи. Так коментують встановлення блокпосту на межі Стройного в Свалявському районі. Тут на в'їзді та виїзді з села працюють правоохоронці та медики. Водію та пасажирам міряють температуру, а транспорт обробляють дезінфікуючими засобами. Саме в цьому селі впродовж минулого тижня підтвердили 5 випадків захворювання на COVID-19. І хоч у співвідношенні до загальної кількості населення це небагато, та заступник голови Свалявської РДА запевняє, такі заходи були необхідні. Обмеження щодо пересування стосуються тільки людей зі встановленим діагнозом, контактних з ними осіб, тих, хто нещодавно повернувся з-за кордону і перебуває на самоізоляції, та людей із симптомами ГРВІ та грипу. Село Стройне не крайнє, воно знаходиться біля траси обласного значення, тому закривати його повністю немає можливості. Водії ж з розумінням ставляться до ситуації. Є багато зараз осіб, які очікують результати тестів, тому ми вирішили зробити такі превентивні заходи, збільшити обробку транспортних засобів, населеного пункту, вулиць. Увага приділяється регулярним перевезенням, де є скупчення людей. Також додатково перевіряються автобуси на дотримання умов карантину, тобто водії зобов'язані бути у масках, пасажири мають дотримуватися безпечної дистанції. І відповідно здійснюємо так само скринінг температурне тіла водіїв, а також вибірково легкових транспортних засобів.